що ти робиш? Їсти куряв не буде, а він зерно, диви. Що ти, йдеш посівати? Так. Да. Капець. Хвата тобі? Хватить. Все, папа. Здравствуйте. Ой, куртка нова. Да. Давай, посівай. А що ти прийшов? Посівати. Да, посівай, от сюди посівай. Сію-вію, посіваю, новим роком вас вітаю. Щастя. Щастя. Радості. Радості. Здоров'я великого. Здорову. Гарних врожей. Вазей. Ой, я ще этот, не препарат, давай я вас сніму. Підождите. Ой, почекай. О, давай. Все, да? Вию-вию, посиваю. Новым. С Новым вас витаю. Дай, Дима, дай. Счастья, богатства, здоровья, миру по всей Украине, чтоб никогда в войне не было. Ой. Чего найду? Ай. Ой, ай, ой, ай, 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 ой, ай. Дима, самое главное, гроші подарок. Я с Новым роком вас вітаю. Миру було. Громче. Миру було. Ага, щоб мир був. Щастя. Роси. І яїчок багато. І яїчок багато. Врожаїв. Врожаїв. Хорошо. Молодець. Це? А це? Ні, це ж. Ну, ти вже не приїдеш. Я з до бабушки в магазин будем на роботу. Нахвати. А зараз ми підемо. Поїду в магазин і там і все посівати буде. Да? Ще будеш посівати? Раніше бабушка казала, треба на порогі посидіти. Сядь, посидь, щоб кури неслись. Сідай. Раніше бабушка казала, бабушка Катя, сядь отак чуть-чуть, хоч на присядки. Так. Да, щоб кури неслися, казала раніше бабушка. Бабушка Катя, її нема вже. Це дідушки, мама. Бабушка в нас на роботі працює в магазині. Дадим, зараз її посій. Та сюди йди, там не треба, бо бабушки по... Куди? Громче. Спасибо. Новым роком возвітаю. Щастя. Миру. Здоров'я. Здоров'я. Щоб... Добре. Щоб війна быстрее закінчилась. Грошей багато, да? Грошей багато. Дякую. За кулям. Тебе до мене теж кулям. А то додому бач курям несе. То Оксана нам кулям. А Оксана? А де ви були? Що ти додати? Гроші? Ти в колі був? В колі був. Що він там? Вправляється. Вправляється. Хтось був у нас чи ні? Ні, ми перві.